оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. День захисників і захисниць України в Тернополі відзначають біля пам'ятника Степану Бандері. Тут священнослужителі освятили новий елемент меморіальної стели воїнам, загиблим за волю України. Серед тих, хто загинув, син Христини Довгалюк. Жінка каже, Роман був головним сержантом і командиром гармати одного з підрозділів 44-ї окремої артбригади. Знаєте, такий був настрій на День захисника. Я маю свого захисника, він захищає Україну, він захищає нас всіх, він мене захищає, він свою родину захищає. А сьогодні цей захисник, мій синочок, Ромчик, найстарший, первісток, він нас захищає вже з небес. І сьогодні таке для мене, знаєте, двояке свято. І є радість, що свято, що нас охороняє покрова Божої Матері. І водночас великий сум, який роздирає серце. На захід до Дня захисників та захисниць прийшов колишній військовослужбовець Микола Микуляк. Був на фронті з початку 2015 року. Каже, брав участь у боях на Луганському та Донецькому напрямках. Ви знаєте, відчуття тут є і біль, скорбота, і є радість, тому що з моєї сторони ми втрачаємо побратимів і сестер, а з другої сторони ми пишаємося такими людьми, які захищають нашу незалежність. До меморіального комплексу поклали квіти та лампадки. Сьогодні ми всі приходимо сюди, щоб вшанувати пам'ять усіх. Я стараюся приходити на усі заходи, вшанувати, пам'ятати. Це наш обов'язок, тому що на цій стелі не просто імена. На цій стелі було їхнє життя. Вони хотіли жити, вони хотіли любити, вони хотіли мати сім'ю, так само, як і мій чоловік. За словами начальника управління соцполітики Тернопільської міськради Віталія Хоркавого, на стелі від 2022 року викарбовані прізвища 243 загиблих бійців. Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.